Їх називають сестрами милосердя або янголами в білих халатах. Сьогодні у світі відзначають День медичної сестри. З нагоди свята наші журналісти розкажуть історію про жінку, яка вже 33 роки у цій професії. Допомагає малятам з'являтися на світ. Як вона обрала цей шлях, що для неї важливо, як для медсестри, та про що мріє, як жінка. Дивіться у наступному сюжеті. Видає ліки. Заповнює документи. Та перевіряє, як стукоче дитяче серце. Знайомтесь, це Оксана Іванівна. Вона старша медсестра у пологовому. Я себе в іншій професії не бачу. Дуже люблю свою роботу. Про роботу, пов'язану з медициною, згадує, мріяла ще з 5 років, відколи побувала у сусідів лікарів. Я просила, покажіть мені цей стерилізатор, шприци, ці ігли. Я вже тоді розуміла, що от я хочу бути такой, как они. Тож, коли виросла, планувала йти в хірургію, але життя, розповідає, звернуло в інший бік. Оксана Іванівна ж цьому радіє. У нас в нашому відділенні відбувається маленьке чудо. У нас народжуються дітки, це щастя. Про таке щастя знає із власного досвіду, бо й сама мати. Утім, за цією радістю, каже, вже як медик, стоїть копітка праця медичних сестер. Ті ж внутрішні ін'єкції, ті ж капельниці, ті ж внутрішні ін'єкції, контроль у жінки і температури, і давлення, тому що різні ситуації бувають. Та з усіх ситуацій їй найбільше запам'яталося, як вона вперше допомагала приймати пологи. Бо це була відповідальна мить. Адреналіна, мабуть, отримала хорошу порцію. І вдовлетворення в своїй роботі, що я справилась. Відтоді минуло вже 33 роки. За цей час любов до професії не зникла. Ба більше, Оксана Іванівна зрозуміла от що. Медсестра повинна любити медицину, повинна любити людей. Вона повинна бути доброю, внимательною, відзивчивою. Вона повинна перша прийти на допомогу, якщо її попросять об цьому. От така повинна бути медсестра. Усі ж ці якості нині допомагають і в нелегкий для країни час, коли вагітні приїжджають народжувати з палаючих Харківської, Донецької та Луганської областей. Успокаюємо, ласкаємо, обігріваємо, кормимо, одягаємо. Ну, все, що можливо, ми представляємо, щоб вони відчували себе у нас, як вдома. Тим часом особисто для себе Оксана Іванівна нічого не бажає. Зараз мріє лише про одне. Мечта є. Я хочу, щоб закінчилась війна і всі сім'ї воссоєдинились. Аліна Шевченко, Максим Міщеряков, Open News, телеканал «Відкритий».